В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. На початку коротко про головні теми випуску. 10 діб і колектор на вулиці Чкалова запрацює. Вже встановлено 25 метрів нової труби. Що стало причиною падіння дерев у місті? Подробиці у випуску. Аварійний колектор на вулиці Чкалова замінять за 10 діб. Про це журналістам Суспільного повідомив Борис Дуденко, генеральний директор комунального підприємства «Миколаївводоканал». Подробиці у матеріалі. Роботи розпочались 18 лютого. Замінено 25 метрів колектору. Зараз ми будемо міняти ще 70 метрів цього колектора, санувати трубою пластиковою, для того, щоб пропустити сток. Справа, ну, складі заключається в тому, що дуже велика глибина залягання колектору, більше 6 метрів, да, тому приходиться, ну, дуже складних умовах працювати, тому трошки стримує швидкість цього. Гроші на трубу, що замінять, виділили з резервного фонду міста. Коштів для того, щоб замінювати, поки що достатньо. Причина аварії – газова корозія. Наслідки для міста при процесі автоматично-хімічного руйнування металів і сплавів у колекторах – відключення води. Колектор лежить в нормальних уклонах, але його стан, ви бачите, що робиться, він провалюється. Даний колектор розташований на території двох районів міста – Інгульського та Центрального. Зараз вода у водопроводі є. Тому що ми перекачуємо, ми змогли трошки пропустити стоки і достатньо ми їх перекачуємо. Я думаю, що мешканці не відчують того, що ми міняємо тут колектор. Нова пластикова труба розміром 475 мм розрахована на 50-60 років роботи. Нагадаємо, перший провал на каналізаційному колекторі стався 18 лютого. 22-25 лютого сталося ще два провали. 6 березня працівники комунального підприємства «Миколаївводоканал» замінили 25 метрів труби. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. В департаменті житлово-комунального господарства прокоментували ситуацію, що сталася вчора на перетині вулиць Фалеївська та Велика Морська. У 2017 році, 15 березня, проводилось обстеження вулиці Великої Морської від вулиці Нікольської до Садової. Під час проведення обстеження зелених насаджень, які проростають вдовж проїзної частини, було з'ясовано, що дві тополі і ясень, вони знаходяться в задовільному стані, але потребують обрізки сухих гілок. Аварійного стану визначено в них не було. Артем Лук'янов, еколог, говорить, коренева система почала гнити через неправильно укладену плитку навколо стовбуру. Саме дерево було в доброму стані, деякі сухі гілки, і причиною слугувало саме підгнивше коренище. Тому і було спричинено до такої аварійної, можна сказати, ситуації. Згідно з інженерними моментами, ця ділянка 2х2. Повинна бути 2х2, а воно було, можна так сказати, до притику, впритик. В департаменті житлово-комунального господарства говорять, дерева можуть падати і далі. Саме через цю причину – неправильну технологію укладки тротуарної плитки. Якщо проводити аналіз впавших дерев, то можна замітити, що не декабристів 67, та ж ситуація. Да, там дерево сухе, аварійне, але його ніхто не обстежував, акт на нього не складався, тому, ну, і не зносилось воно. Але то, по декабристів також вкладено асфальтове покриття без утримання норм залишення лунки розміром 2х2. Під час укладання плитки воно ж угодується в архітектурі у земельщиків, і тут дає дозвіл на укладання плитки в цих розмірах. Вони повинні коригувати цей проєкт і указувати, що необхідні які норми. Говорять, дерево, яке впало на автомобіль, не закріплене за жодним із балансоутримувачів. Тому що вони не мають інвентаризації і балансоутримувача на теперішній час вони не мають. Росте в місті, воно відноситься до громадськості. Це, ну, міське майно, це міському майну воно відноситься. Правоохоронцями порушено кримінальне провадження за статтею 367 Кримінального кодексу України «Службова недбалість».
Поліцейські встановлюють осіб, які мали слідкувати за станом аварійності дерев і, можливо, через службову недбалість яких стала вчорашня подія. Санкція вказаної статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на термін до 3 років. Нагадаємо, вчора у Миколаєві на перетині вулиць Фалеївська та Великоморська тополя впала на автомобіль. Травмованих немає. Очевидцями події став екіпаж патрульної поліції. Повалене дерево обірвало частину контактної мережі Миколаївелектротрансу. За минулу добу впало 7 дерев. Всі були аварійними. За рік надійшло понад 1000 звернень. Станом на 6 березня Миколаєві офіційно визнано аварійними 700 дерев. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Військовополоненим українським морякам російські слідчі призначили психіатричну експертизу. Про це новинам на першому повідомив адвокат Микола Полозов. За його інформацією, вчора відбулися слідчі дії щодо Сергія Цибізова, Романа Мокряка та Юрія Без'язичного. Там моряків та їхніх адвокатів ознайомили з постановою про призначення амбулаторної експертизи. Наши адвокаты возражают против назначения этой экспертизы, поскольку это не просто не предусмотрено конвенцией, но и по большому счету унижает человеческое достоинство военнослужащих, особенно офицеров. Но мы понимаем, что экспертизу все равно будут проводить, вне зависимости от возражений наших. Поэтому в качестве альтернативной меры адвокаты указывают, что они хотят присутствовать при проведении этой экспертизы. Российский закон позволяет это. Пока постановление о назначении экспертизы предъявлено 3 военнопленным морякам, сегодня и завтра, скорее всего, еще несколько военнопленных их адвокатов ознакомят. Правоохоронця спіймали на хабарі. Чоловіка підозрюють у вимаганні та отриманні від приватних підприємців грошей за непритягнення їх до адміністративної відповідальності. В ході досудового розслідування з'ясували, правоохоронець має причетність до злочинів, пов'язаних зі збутом підакцизних товарів, тютюнових виробів та алкоголю. На сьогоднішній момент вилучено передача грошових коштів 12 тисяч від 2 осіб, хоча таких осіб є значно більше, і ми цією інформацією володіємо. Особисто в нього вилучено понад 16 тисяч гривень особистих коштів, крім тих коштів, які були використані в ході проведення негласної слідчої розшукової дії, а також цигарок, які були збуті ним приватним підприємцем. Крім того, за місцем в нежитловому приміщенні, яке використовував підозрюваний, вилучено понад 200 літрів алкогольних напоїв, біля 500 літрів алкогольних напоїв, які він також мав намір збути підприємцям для їх подальшої реалізації. Прошу громадян, можливо, ми, звичайно, в ході документування злочинної діяльності задокументували не всі можливі факти вчинення кримінального правопорушення, тому якщо фізичні особи, підприємці мають бажання звернутися з відповідними заявами і постраждали від незаконних дій працівника правоохоронного органу, ми їх закликаємо заявитися до територіального управління ДБР і дати відповідні покази. Зараз підозрюваного затримано. До суду направлено клопотання про обрання запобіжного заходу та відсторонення від виконання службових обов'язків. У Миколаєві відкрилась виставка кімнатних рослин. 6 власниць демонструють сотні видів фіалок та кактусів. Учасниці триденного заходу розповіли про своє захоплення. У муніципальній виставковій залі розпочалась виставка кімнатних рослин. 5 її учасниць – представниці Миколаївського клубу «Південна фіалка», що регулярно організовує подібні заходи напередодні 8 березня, розповіла співорганізаторка виставки Олена Колесніченко. Ці квіти, тобто, власне, селекціонери, живуть по всьому світу. Тут представлені приватні колекції, тобто кожен колекціонер вирощує їх вдома. Хтось в квартирі, хтось в приватному будинку. Тож всіх людей, які сюди приходять, ми намагаємось об'єднати. Зокрема, щоб ділитись досвідом вирощування цих рослин в наших умовах. Ось в такому манюсечкому вазончику росте фіалочка.
і вона цвіте. В последнее время это стало очень популярным, потому что, ну, скажем так, на одном подоконничке позволяет вырастить очень большое количество разнообразных растений. Она очень миленько смотрится, да, очень аккуратненько. Розповідає Олена Колясниченко і про тонкощі вирощування фіалок. Фіалки вирощують з одного боку легко. Вони вирощуються з листочків. І чим цікаво, ви можете піти з нашої виставки з одним маленьким листочком, а з нього згодом отримати від 1 до 12 і більше рослин. З фіалкою важко полотнати в наших спекотах. На умовах влітку фіалка не любить спеку, тому треба застосовувати всілякі хитрощі, щоб його пережити. Ніна Міщенко, учасниця виставки, розповідає, вирощує фіалки понад 30 років. Каже, захоплення не з дешевих. В її приватній колекції їх понад 500 видів, за кордону в тому числі. Розводить фіалки вдома. Очень дорого. Дуже дорого. Не лише листочки, а й матеріал для посадки. Уявіть собі, лист закуповуємо з Тольятті, тоді ж він і йде в Москву. Це ще плюс кошти на дорогу. Найдорожчий лист фіалки, який я купляла, коштував 600 гривень. Окрім фіалок, на виставці представлено більше 200 кактусів приватної колекції родини Аліни та Сергія Слободянюків. Також демонструють алоє, аденіуми, агави тощо. Я вже другий раз на виставці. Мені дуже подобається, адже представлено безліч фіалок. І звичайні, і міні, і напівміні. Сьогодні я придбала звичайну. Вона гарна, середнього розміру. І я порадила всім завітати сюди. Тут все радує оку. І гадаю, кожна жінка бере собі подарунок до 8 березня. Виставка кімнатних рослин триватиме до 9 березня. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулась церемонія відкриття юніорського чемпіонату України з вільної та греко-римської боротьби серед спортсменів з вадами слуху. На змаганнях представлені 12 областей. Мені дуже приємно, що ці змагання традиційно проводяться в Миколаєві. Це, мабуть, тому, що Миколаївщина має дуже прекрасну історію по розвитку боротьби. Перший чемпіон із сумірних всесвітніх ігор глухих – наш панін Василь Васильович, заслужений тренер України, який сам був чемпіоном, пішов з борцівського ковра непобіждённим. Серед наших спортсменів є чемпіони Дефлімпійських ігор, учасники багато Дефлімпійських і призерів Дефлімпійських ігор. Це вже, мабуть, так, щоб я рахувати, мабуть, вже 21-ші десь ігри ми проводимо. Ми кожен раз приїздимо на цей чемпіонат України і організація змагання на високому рівні і високий рівень суддівства. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам мирного вечора, побачимось!